241 хворий за добу. На Кіровоградщині зафіксували новий коронавірусний антирекорд. Більша частина хворих – це дорослі віком від 50 років. Підтвердили ковід минулої доби також у 17 дітей. Ще 10 мешканців області померли від важкого перебігу хвороби. Ми провели вже попередній епідеміологічний аналіз, лише один мав щеплення, і він в легкій формі переноситься захворювання. Інші були не щеплені. Люди в основному звертаються запізно, лікуються, продовжують займатися самолікуванням і звертаються до закладів охорони здоров'я, тоді, коли розвивається вже тяжка форма пневмонії. За офіційними даними, нині на Кіровоградщині лікуються від коронавірусу більше 3,5 тисяч осіб. Хворими у ковідних медзакладах зайняті вже більше 55% ліжок, 43 пацієнти в реанімації під'єднані до апаратів ШВЛ. Їхній стан, за словами медиків, наразі критичний. Загалом від початку пандемії в області коронавірусом перехворіли більше 27,5 тисяч людей. Попри загострення епідситуації, Кіровоградщина разом з Тернопільщиною та Буковиною поки що залишається у жовтій зоні карантину.